На цьому відео ветеринари намагаються врятувати собаку, який з'їв отруту, замасковану в їжі. Місцеві жителі нарікають, у лютому лише на вулиці Аношкіна постраждали 5 собак. Двох із них врятувати не вдалося. Була собака в Білецькій вулиці, вторая наверху, там за домом була збоку, а третя ось тут на стоянці. І всі втроєм вони в Білецькій вулиці, їм всім було плохо. Містяни побоюються не тільки за безпритульних, а й за домашніх улюбленців. Розповідають, отруту розкидають прямо посеред вулиці. Жителі обурені, бо ж страждання тварин бачать і діти. Була собака возле дитячих качель, вот здесь возле дома двухэтажного, ну, буквально недалеко. І в этот на следующий день потравлені були остальні дві собаки наші, дворові вот эти, которые вот их будка, они здесь живут, это люди сами построили. І ще одну собаку отравили, вона здесь проживает на стоянки. Одна умерла за трубами здесь, діти опять же знайшли. Безхатьки, яких вдалося врятувати, зараз у притулку. Їх доправили з однаковими симптомами – втрата координації, судоми. Ветеринари намагаються полегшити їхній біль. Зараз, в даний момент, у нас 3 собаки, яких ми наблюдаємо, продовжуємо капати, лечення. Отравили собак всіх однаково, тобто це таблетки. У соціальних мережах вищезгадані факти викликають суперечливу реакцію. Одні обурені жорстоким поводженням із тваринами, інші пишуть, що вуличні собаки нападають на дітей та дорослих. Но для этого должны быть основания для того, чтобы ее отловить. Обращение человека в клинику, вот где выписка из карточки, что действительно был укус. У Кам'янському притулку сьогодні перебувають 137 собак. Більшість з них тут через людську жорстокість. Місцеві поліцейські розповідають, у 2019-му у Кам'янському відкрили 9 кримінальних проваджень щодо жорстокого поводження з тваринами. За жорстоке поводження з тваринами передбачена кримінальна відповідальність статтею 299 Кримінального кодексу України. Максимальна санкція статті – це позбавлення волі на строк до 8 років. Ганна Тимошенко, Альона Вєтрова, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий».